Вітаємо всіх в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Ми розпочинаємо новий сезон лекцій з істориком Андрієм Парамоновим. Сьогодні поговоримо про картоплю в Харкові та на Харківщині. Прошу, пане Андрію, вам слово. Добрий вечір. Радий всіх вітати в прес-центрі «Накипіло». Чому про картоплю? Ви знаєте, дуже великий зараз попит на історичні дослідження саме про картоплю. Але виявляється, що не дуже багато людей взагалі можуть щось про це розповісти. Дійсно, є історики, які віднаходять деякі документи, навіть їх публікують. Вони стосуються здебільшого Гетьманщини. От саме така серйозна публікація останніх часів – це Вадима Назаренка, якраз вона присвячена тому, як картопля з'явилася, як розповсюджувалась на території, знову ж таки, Гетьманщини. З приводу Слобідської України таких публікацій ви не знайдете, або якщо якісь публікації будуть, то це такі, якби, полуміфічні тези. І тому я вирішив, що настав, може, час якісь свої знахідки розказати товариству, ну, і потім теж зробити наукову публікацію. От якщо говорити про картоплю, то вона всім нам відома. Ну, сьогодні кулінарія без неї майже неможлива. Хоча в деяких країнах її використовують дуже зрідко. І от, а в Україні майже всюди є картопля, і у нас тому з'явилась там історія, що і в борщу вона весь час була, і в кулішу, там, ну, де тільки не використовували. На жаль, більшість основних страв селян, вони обходились без картоплі взагалі. І вони не знали, що це за таке. Вона до нас прийшла, знову ж таки, звідки? Від німців. Німці настільки багато вирощували картоплю, що військовополонених у 18 столітті кормили тільки картоплею тричі на день. І саме цей факт привів до того, що один із військовополонених, який вийшов потім на волю, повернувся у Францію і почав розповсюджувати у себе. Це там 1730-ті роки. Так що німці, вони майже скрізь в історії Слобідської України. До речі, із Німеччини картопля поступає до Польщі. Польща дуже активно теж починає використовувати, але тут треба розділяти взагалі і для України, і для Польщі. Є шляхетна кухня, тобто дворянська, і є селянська. І по-різному це, якби, ця картопля використовувалася. Тим більше, що священники католицькі в Польщі були проти використання картоплі. Чому саме? Тому що в Німеччині вже навчились виробляти з неї, з картоплі, борошна картопляне, і почали пекти хліба, в тому числі і богослужебні. І а оскільки картопля росте в землі, звісно, що от священники були проти. До речі, і на території України теж. Здебільшого блюда, які готувалися в Німеччині, перейшли в Польщу і там трансформувались, або взагалі якісь свої, ну там, скажімо, печена картопля, це до нас дійшла з Польщі, варена, те, що ми зовемо в мундирах, те саме, там з оселедцями бульйоном, або в супах, і причому в супах це дуже цікавий момент, що її спочатку варили окремо, а потім в суп додавали. І таких різноманітностей буде дуже багато, скажімо, і вироблялися на кшталт щось чіпсів, які не називали, звісно, чіпсами, тому що були більш товстими. От, і поляки використовували таку картоплю для якихось там подорожей, щоб можна було взяти з собою і використовувати під час от, там, якихось дальних там, своїх подорожей. Що стосується Німеччини, то Німеччина взагалі з картоплею стільки всього наробила. Тобто ми знаємо, окрім борошна, вони почали першим виробляти крохмаль.
З цього крахмалю вони почали виробляти крупу, щось там схоже на рис або сага. Да, більшість з вас знає таку крупу. Потім вироблялась із борошна окрема крупа. От. Робили з картоплі вино, робили каву, і макарони робили картопляні, і робили мариновані, мариновану картоплю. Тобто ми сьогодні цього майже не куштуємо, але все це є і описано в кулінарних книгах минулого. Ну, ще можна додати, що вважається, що пюре картопляне придумали французи і англічани, от і використовували більше картоплю фрі в Бельгії і в Америці. От, і в Англії смажена картопля з рибою. Ну і Італія або Іспанія, то там дуже багато було випічки ще у 16 столітті, 17 столітті, саме з картопляного борошна. От, ну і було таке блюдо ще, давно може, і зараз є тортілля. От, причому там дуже своєрідне, скажімо, приготування цієї картоплі. Ну от, в той же час, якщо ми подивимось на Україну, то на Гетьманщині у 1760-ті роки почали запроваджувати вирощування картоплі. Причому на цьому наполягала адміністрація, козацька старшина, тобто картоплю розповсюджували не тільки як сам продукт, да, але і з описами, як її можна використовувати. Селянство чинило спротив, а старшина за те парола. Так що такий цікавий момент. Що стосується Слобідської України, то, на жаль, про картоплю ніхто тут нічого не знав і не чув. На Сумщині, яка була, так, примикала до Гетьманщини там ближче, тобто це от Чернігівська губернія майбутня, то там трішки вирощували картоплю. А от, скажімо, в самому віддаленні провінції, те, що Старобільський потім повіт, або Острогоський полк, так от там про картоплю тільки читали в Санкт-Петербурзьких губернських відомостях. Більше ніякої інформації у людей там не існувало. Між тим, у Російській імперії працює такий собі Андрій Болотов, дуже така потужна людина, яка займалась там і садівництвом, і облаштуванням садиб, і садово-паркових ансамблів. І він зацікавився картоплею настільки, що у нього врожаї були найвищі, мабуть, на той час у всій Європі, тому що він з одного клубня вагою 50 грамів міг отримати до 100 клубнів. А потім ще є окрема робота, тобто є там записки Болотова, а є ще окрема робота по картоплі, де він описує, як він цю картоплю спробував вирощувати за допомогою черенкування. І у нього найкращий був урожай картоплі від черенка 200 клубнів від одного. І от, уявляєте собі, людина жила наприкінці 18 століття, а між тим, от уже наприкінці 20 століття, я коли навчався в інституті, то мої однокурсники займалися тим, що вирощували елітні сорти картоплі з одного черенка. Тобто не черенка, а з однієї рослинки. Тобто взимку привозили таку пробірку, в пробірці цій була одна рослинка в питательному растворі, і цю рослинку розрізали на декілька черенків, розкладали по інших пробірках, і так до висадки у травні було вже під 10 тисяч таких рослинок. А потім їх пересаджували в ролети з торфу,
От, і трактор розкручував їх на всю там довжину, там метрів там 10, я знаю. От, і закладав у спеціальний рів. Саме погане, що ну, для картоплі дуже класний северо-западний регіон, я навчався в Петербурзі, і от там картопля росте дуже добре. Но що погано там, що дощі. Якщо ти не встиг зібрати цей посадочний матеріал раніше, то вона виростає такою. Так що, уявляєте, Болотов, як це наперед глядів, що от таке можливо. Да? Загалом середній його урожай, от дивіться, з одного клубня 50 грамів – це 1,5 кілограма. Але і пізніші часи повторювати такі опити ну, майже нікому не вдавалося. Це просто, що він на своїх опитних там, ділянках це робив. Дуже цікавий момент, я хотів би згадати про такого Миколу Івановича Рандаренка, який в середині 19 століття описував Полтавщину. І коли він це робив, то значить, з приводу Полтави привів такий епізод, що картопля там зветься Полтавкою або Шведською. І саме тому, що в 1709 році завезли шведи. Але я думаю, що тут він помилявся, а момент який? Чому шведською могли називати? Раніше картоплі по великих містах і Гетьманщини, і Слобідської України почали привозити крахмаль. А крахмаль винайшла жінка. Причому вона за походженням із Швеції, Єва Екеблат, графіня, до речі. От. І саме вона описала виробництво борошна. І от це виробництво було описано дуже добре, от, розповсюджувалось. А борошно почали більш активно використовувати, тому що воно було дешевше, ніж із зерна. І таким чином можна було його, пробували пекти тільки з картопляного борошна, якісь вироби, але все ж таки треба було його якось розбавляти. От, тому і, мабуть, і шведка. По Слобідській Україні тут важливо сказати, що от, наш відомий Квітка Основ'яненка, описуючи ярмарку в Липцях, це солдатський портрет, він пише таку річ. Тут же був хрін, ріпа, картохлі, що вже швидко хліб святий з світу Божого зметуть. Так що, бачите, і начебто і Квітка теж мав би бути знайомий, да, з картоплею в кухні, але він був проти. Тут, до речі, мова йде скоріш теж за те, що деякі, можливо, священники почали пекти, може, не самі священники, а просфори, це там їхні дружини, почали пекти просфори саме з картопляного борошна. І це, можливо, якийсь був такий спротив, от що не треба цього робити, бо раз він написав саме про святий хліб. Взагалі, перша спроба завести картоплю в Слобідсько-Українську губернію була у 1810 роки. Імператор Олександр І, тоді він дуже багато чого хотів прививати місцевим дворянам. Він привозив, скажімо, танкорунних овець, там, роздавав їх дворянські маєтності. Тут те саме було з картоплею. Картоплю завезли у Харків і завезли книжечки, інструкції, як виробляти із картоплі спирт. Тобто мова про їжу взагалі не йшла. На їжу можна було купити деяку кількість просто на базарі. Да? Ну, в Харкові вона продавалась, ми бачимо перші описи, там, з 1765 року. В Новій Водолазі у 1770-ті роки картопля продавалась, ну, це було потужне містечко таке велике. По інших провінціальних містах, там, скажімо, Сума, Ахтирка, я нічого сказати не можу, тобто в мене таких відомостей немає, але в Харкові вона продавалась. Так от, коли частина картоплі
залишилась ну, якби не розповсюдженою серед дворян, то тоді був губернатором Іван Іванович Бахтін. Він почав розповсюджувати картоплю, залишки її, через міщанську управу міщанам міста Харкова, які володіли, ну, звісно, якимось ділянками землі. От, і тоді така була мотивація, що це картоплю вигідніше вирощувати на городах, тому що вона не займає багато місця, а врожайність її значно більше. Так що тезис Вадима Назаренка, що картопля – це міська, така, міський корнеплод, от, це дуже вірне зауваження, тому що він почав розповсюджувати саме з міст, а не з села. Ну і, до речі, дуже вагомий вклад, якщо можна так сказати, внесли голодівки, які були в Слобідсько-Українській губернії у 1832-33 роках, які ще були розбавлені холерою. Потім 1849-50 років, 48-49 років, там була ще так поширена цинга в ті часи. І от тільки після оцих голодних років селяни почали задумуватись про картоплю. І от я вам наведу потім статистичні дані, хто ж вирощував картоплю взагалі вже у Харківській губернії. Це от мапа Слобідсько-Українській губернії, бачите, де Острогоцький полк. Це взагалі територія, яка дуже далека від Гетьманщини, і тому туди картопля проникала пізніше, ніж будь-в які інші провінції, а потім повіти Слобідсько-Української губернії. Ну і нікуди не дивишся без Василя Назаровича Каразіна. Це ще той чуділа, він про все писав, про все знав, вигадував скільки всього, і хліб там з моха ісландського, і що таке нам на Слобожанщині не пропонував. І от про картоплю він теж вліз, і ну, мені сподобалась дуже ця фраза, не можу не зачитати. «Добрі українці, і спитайте насадіть хоч по полоски картофеля в хлібних полях ваших, увидите, як це полезно». Да, все це добре, але що він пропонував? Він пропонував селянам виколупувати глазки з картоплі і висаджувати їх в полі. Тобто спочатку селянину треба наколупати ці глазків, потім їх висадити якось, да? А залишки з картоплі ці переводити або на крахмаль, чи ще кудись. Ну просто людям нічого робити, тільки оце глазки виколупувати. От в цьому весь Василь Назарович Каразін. Дуже поважаю, дуже люблю за такі цікаві речі, які він ну просто як щось начудить, так начудить. Ну, до речі, звісно, що ніхто його попити, я думаю, не вирішив робити, тому що, ну, дійсно, це дурня. А от як же воно було насправді? От візьмемо саме такий повіт, він середненький, з точки зору того, що картоплю в нього вирощували. 1850-1851 роки Вовчанський повіт вирощували тільки в маєтках панських. Тобто селяни взагалі жодної картоплини не саджали. Два великих маєтки Івана Бекарюкова. Він був маршалком повітового дворянства Вовчанського повіту. І йому не можна було не висаджувати картоплю. Тому що ну, вже уряд хотів, щоб люди все ж таки перейшли до картоплі. І якось треба було розповсюджує так, щоб вона досягла людей. І тут є дуже цікавий момент, що вони почали висаджувати картоплю в полях, ну, щоб її почали тягати селяни. Бо якби інакшого варіанту висаджувати в поле картоплю самим поміщикам я не бачу. Ну, до речі, тут є такий ще момент. Тоді ж було трипільне землеробство, і одне поле залишало під пар,
перед тим, як висівати пшеницю. І от, можливо, ці порови землі використовували під картоплю. Але треба сказати, що це невірно. Да? Тобто тоді треба було робити чотирьохпільне землеробство, але це картопля – це не пар. Вона дуже виснажує землю і підкормку потім треба робити, якщо вірно це діяти. От, що ж вони збирали? Ну, якщо так подивитися, то загалом в Вовчанському повіті висаджували 860 четвертей в полі і 1538 четвертей в городах. Четверть – це взагалі міра об'єму. Тобто це ж сипуче тіло картопля, але ви на старих малюнках побачите здебільшого, що картоплю збирають і зберігають у бочках, а не там в якихось там іншій тарі. Ну, приблизно четверть – це 141 кілограм, щоб ви розуміли з цьому. І от, а збирали, ну, в полі було зібрано картоплі, 869 посадили, а зібрали тільки 520, тобто менше. І тут у мене наша родина, така шутка, батько казав, що ми зберігаємо картоплю на городі. От, тому що скільки посадив, бувало, стільки і зібрав. Ну, тут те саме, тільки ще менше. Ну, надіємося, що це все ж таки покрали самі селяни. А от там, де на городах, зібрали майже втричі більше. Тобто на городі все ж таки, там, де і сторожа, і все, воно залишалось. В той же час по всій території губернії, от у 1850 році, висадили доволі багато. Нібито 22 тисячі майже четверті, а от зібрано 36 тисяч четвертей. І при чому ми побачимо, що найбільшу кількість, половину цієї картоплі висаджували у Харківському повіті. А у Харківському повіті майже 80% – це містяни. Тобто в Харкові вирощували картоплю більше будь-де в Харківській губернії. Тому, чому я кажу, що Вадим Назаренко в своїм тезі був правий, що це міська культура, так, за походженням. 1851 рік трішки почало зростати, але все одно Харківський повіт був найбільшим, але урожаї були, ну там в полі збирали в два рази більше, ніж посаджено, де й на городах теж, ну просто все ж таки було важкувато людям приноровитись до цього. А от, скажімо, в Богодухівському повіті урожайність була в 6 разів більше, а найбільша урожайність ці роки по нашій губернії була в Сумському повіті. Да. Так що в подальшому картопля розпочинає розповсюджуватись між селянами. Тобто вони розуміють, що вже нікуди не дінешся. Дійсно, картопля вона виручає, коли в тебе немає якогось там урожайного року. І це підтвердило вперше у 1862, 63, 64 роках. Тому що коли пройшла реформа, земельна і селянська. І от кріпаки отримали землю, розпочали розпаховувати все, засівати пшеницею. Урожаю не було у когось там два, у когось три роки. І вони вижили тільки за рахунок картоплі. А в той же час, якщо ми перенесемося в Європу, скажімо, в Ірландії, там взагалі картоплю їли всі. І картопля була основним якби, продуктом для населення. Почалась фітофтора, болячка картоплі, не було врожаїв, і у них був голодомор від того, що вони просто звикли до картоплі, не вирощували зернових. Ну от тепер можна поговорити про кухню. Про кухню, і це, до речі, Харківська губернія. От саме менше вирощувала в Харківській губернії картоплю в Старобільському повіті, в Зміївському повіті, Ізюмському. Тобто це, якби люди ще довго не розуміли, що це таке. Ну, у нас в селі якби є там теж така байка, що
тільки там в 1860 році вперше якби була вона так багато застосовувалась, а до цього взагалі її даже і не докладали в якусь там їжу. А чому змінилась трішки ситуація на ярмарці в селі Олексіївка Зміївського повіту? Була одна із найпотужніших ярмарок не тільки в Харківській губернії, але й в Російській імперії. От там був на одній з них оборот до 1 мільйона. От і почали масово завозити картоплю з сусідніх повітів. І вона ну не продавалася і там за копійки, за якісь віддавала. Загалом четверик картоплі, це приблизно 16 кілограм, коштувала від 15 до 20 копійок. Але от на одній з ярмарок 1860 року в Олексіївці продавали вже його за 7, потім за 5, потім за 3 копійки. Ну і люди вже розбирали, от і дізнавалися, що з нею робити. Ну так сталося от в моєму селі. Ви всі, або ну, більшість з вас спробувала оце пюре. Я хочу все ж таки дізнатись, що ж це за пюре на ваш розсуд. На мій розсуд репа. Може, якась блюква. Це от, до речі, листівочка з великою кількістю корнеплодів. Більша частина з них використовувалась селянством Слобідської української губернії. Так, подивіться, може, щось пізнаєте для себе. Пастернак. Хто сказав пастернак? Отримаєте в подарунок книжечку. Це такий момент, до речі, з європейської кухні, англійці, французи доносили через своїх кухарів в шляхетну дворянську кухню, що пюре картопляне готується через терку. І, звісно, що місцеві вже кухарі або люди, які жили разом із поміщиками, бачили цей процес. І так воно і пішло для, і для селян, що картоплю треба терти. А між тим, пюре з пастернаку – це ще початок 18 століття, перша згадка. І це робило саме Толченко. Різниця яка при приготуванні картопляного пюре і пастернаку? Ми пастернак варимо не в воді. Ми його трішки додаємо молочка, сметанки, слівок, вершків. Да? І на дуже такому медленному вогні вона готується. От. А потім дуже легко перетирається, тобто вологи там лишньої немає. Я їв це в дитинстві. І нагадав цей смак мені людина у минулому році. Тобто я просто смак згадав, а що це дійсно для мене було теж загадкою. Бабуся моя готувала те, що жила в селі, пастернаку у нас дуже, дуже велика кількість. До речі, вона ще сушила листя пастернаку, і сушений цей пастернак додавала у легкий такий курячий супчик. І він додавав такий грибний аромат. Так що пастернак – це дуже така цікава рослина. Ну, от, скажімо, дворянська кухня – це кінець 18 століття. Такий собі кулінарний збірник родини Галаганів. І це картопля з говядиною. Да? І от вони смажать картоплю, але спочатку її бланширують у воді і тільки після того смажать. І так вона походила, тобто ви ж розумієте, що здебільшого дійсно селяни, там, які жили при поміщиках, у них варіантів особливо кухні там якби не було, да, це особливо, якщо це там дворові люди. Вони їдять те, що залишається після барського столу. І тому вони були з цим знайомі.
ну, взагалі-то відношення між поміщиками, кухарками, поварами, да, кулінарами такими професійними. Це окрема тема, я думаю, що ми до неї колись доберемось, от, бо в мене багато таких відомостей. Ну, 1880-90 роки картофель вже ви можете в газетах побачити безліч реклами. От, це, до речі, теж він бачите, для чого продається. Для спиртових заводів, для виробництва крахмалу. От, є і там і сорта, тобто можна і по газетах вивчати, що в нас тут вироблялось. Ну і куди ж, знову ж таки, без німців, без гельферіха, який для того, щоб випробувати свою техніку, вирощував картоплю, от, і картопля залишалася, вона йшла на продаж. Ну і давайте ще можемо поговорити про декілька інших страв. От, скажімо, в шляхетній кухні ми можемо сказати, що значить, вони здебільшого варили картоплю, додавали в супи. До середини 19 століття, крім них, в супи ніхто цю картоплю не додавав. Перша згадка про борщ взагалі стосується там десь 1870 років в статистичних відомостях. Тобто раніше ніхто нічого не описував, що в борщ додавали картоплю. Ну, взагалі борщ – це така страва. До речі, перші опити селян додавати картоплю, вони були невдалими. А чому невдалими? Тому що борщ варився в печі, він томився, да? І стояв дуже довго. За той час в печі картопля повністю розсипалася, була квашня. І це не дуже подобалось. Тому перші рецептури борщу, я теж зустрічав, що теж картоплю хазяйка варила окремо і додавала вже перед подачею до столу. Дуже цікавий момент – куліш. Куліш трішки раніше, чим борщ, це 1860-ті роки. Тут взагалі розпочиналось, ну, не так, як ми варимо куліш. Да? Тобто спочатку варили картоплю, потім додавали там пшено і таке інше. От. До речі, чумаки куліш свою картоплю не додавали. Тобто вони варили його по старинці. Що заміщувало картоплю в борщу, ми добре це знаємо. Тобто і крупи різні йшли, і там і селера, і пастернак, і ріпа. Тобто все, що було в родині, все додавали в борщ, щоб він був з якимись там овочами більш насичений. Да, перше використання от картоплі крупи або з крахмалом пов'язаною, це теж дворянська кухня. До речі, дуже велика кількість супів дворяни робили з крахмального крахмалю, да? З картопляного. І це там з ягодами різними. От, ну, це називали супом. Дуже велика там кількість згадок в літературі про це. От, але сьогодні це ви називаєте кисель. Да? От. Дуже цікавий момент, що тільки в дворянських родинах майже до кінця 19 століття були картопляні салати, картопля фарширована різними там речами, картопельні котлети, картопельні крокети, пеклись картопляні пироги. Не з того в плані, що картопля як начинка, да, начиння, а саме як картопля використовувалась як основа, да, для цього блюда. От молоду картоплю теж їли тільки дворяни. Ну, це, звісно, трішки жлобство від селянства, тобто, ну як же ж, можна ж отримати більше врожаю там, але ж ми розуміємо, що молода картопля, вона смачніша. Але дуже цікавий момент, її варили на водяній бані, тобто не просто, як ми зараз ставимо там кастрюлю і варимо, ні. От можна повернутися до маринованої молодої картоплі, тобто саму маленьку молоду картоплю збирали, очищали, потім закладали в якийсь там бочонок, і бочонок заливали білим, як його там, господі,
уксус. Ну, да. Що стосується селян? Селяни, звісно, здебільшого варили картоплю, причому спочатку тільки з кожурою, от те, що ми називаємо в мундирах. От, і в борщ докладала вперше теж у нас з кожурою, да? Тому що не було ще практики так почистити, щоб не було багато цих відходів. Да? Хоча от тут треба сказати, що коли от в моєму селі на ярмарку продавалась дешева картопля, більшість селян, і це відмічено, купили цю картоплю скоту. Тобто просто годувати скотину. Тому що вже тоді розповсюджувалася інформація серед людей, що от можна ще годувати там кожурою, от, або якщо залишки картоплі є, то можна там, і це дуже добре для скота. От, так що у цей момент, ну, але коли вже побачили важливість цього корнеплоду, то починають чистити багато обрізків, тобто ножей спеціальних ще не було для цього. Дуже цікавий момент – смажена картопля. Ну, вона існувала дуже давно, але, знову ж таки, в родинах шляхетних або на території Гетьманщини. А на Слобожанщині смажена картопля поки, ну, якби дійшла до того, причому перший варіант смаженої картоплі був: зварили в мундирах, почистили, пожарили, або не почистили, пожарили. Ну і треба сказати, що заправляли ж олією конопляною, а вона тоді була дуже гірка. Так що специфічні були блюда, от, як взагалі, так і з картоплю. Наприкінці 19 століття з'являються перші згадки у нас на території Слобідської України про вареники з картоплею. До цього про це якби так, додаток до вареників не було. Ну, звісно, що дуже велика кількість було різних печених страв. Там не тільки млини, там оладі або якісь там ще типу сирників додавали. От, що ще у нас там? А от були і такі варіанти, що пекли не тільки хліб з картопляного борошна, але й караваї, святкові караваї в тому числі. Це була проблема ще в тому, що не вистачало борошна. Борошно коштувало дуже дорого. І от, щоб якось розбавити, да, ціну на продукт, додавали картопляне. Спочатку були такі варіації, що можна було пекти там і повністю з картопляного борошна, було невдачі здебільшого. Потім якось прилагодилось і вирішили, що одна третина картопляного борошна буде достатньо, да, для приготування якихось там печених страв. До речі, наприкінці 19 століття вже дуже велика була кількість там попиту на сортові картопляні клубні, тому що люди побачили, що дуже гарні врожаї, величезна кількість можна картоплю зібрати. Вже в поміщицьких маєтках були крахмальні заводи і, ну, спиртові ж з давніх пор. А от що це дійсно дуже потужне виробництво може бути, ти виробиш більше спирту з картоплі, ніж зерна, і це тобі буде коштувати дешевше. Так що картопля все ж таки вона знайшла своє місце. І от теж звернусь до такої тези Вадима Назаренка, який сказав, що після того, як її стали докладати селяни у куліш і борщ, то це значить, вона отримала своє визнання у населення. Ну от на цій ноті я хотів би сьогодні закінчити свою маленьку доповідь. Якщо є у вас питання, буду дуже радий вам відповісти. Можна питання не позитивне. Давайте спробуємо. Чоловіків. І один казав,
що це місто по Полтавському шляху, де, ну, де Тюз, поняли, оцей, ну, сквер, да, коли, да. Що там колись було озеро. А я ж розповідав про це. Я не... Да, там були два озера, це Стариці, річки Лопань, а потім зробили басейн, в пруд запустили рибу, місто, причому це зробили, здавало в оренду комусь, хто там хотів вирощувати рибу. Ну, Стариця ж проходила там, тому і залишки де. А про картоплю заблуждення, виходить, що вона Петром І завезена? Та у нас, якщо не Петро І, так Катерина ІІ. Більше ніхто. Настільки це усталена думка. Не про картоплю, але про кулінарію. Ви сказали, що конопляна олія. А я знаю, що соняшникова... Коли вони вирівнялись і коли, ну, соняшникова все ж таки? Соняшник почали вирощувати у нас у 1880-ті роки, і олія зразу відкинула конопляну на другий або на третій даже план. Тому що, ну, більш смачна, більш, так скажімо, удобна для використання. От, тому що там, якщо ти трішки перебрав ті конопляні олії, то взагалі їсти неможливо. Не було ж ректифікації конопляної олії. А от, і тому не дуже воно, якби... Я колись такої олії конопляної робив салат. І теж не була неочищена. Ну, це ж, ну, взагалі не їсти не можна. Ну, це перевод продуктів. А люди їли раніше. Ми взагалі живемо в ті часи, коли не зрозуміємо смаки. Я робив блюда 18 століття, вони повністю відрізняються від смаків сьогодення. От повністю. Це не те, що ми до того, що звикли. Це або кисле, або солене, там, ну не таке. Балансу немає такого, до чого ми звикли сьогодні. Товкушка вона і була здавна. Тобто товкли дійсно пюре, ну, я не можу сказати там про якісь інші там регіони, я про Слобожанщину. На початку 18 століття вперше в описі кухні існує товкушка для, от, ну, воно не пюре, звісно, називалось. Пюре – це все ж таки не наша назва, може Товченка і називалась здебільшого, але вона присутня при описі кухні. І кухні не заможньої людини, тобто середньої. Чи були такі невдачі, коли картошка померзла? Як вони її зберігали? Зберігали, як, ну, як ж кажу, в бочках, в погрібах. А як? А чого вона померзла? Чи були такі невдачі, що вона померзла і не знали, що було з нею робити? Скоту віддавала. Це точно. Ну, я сільський, я пам'ятаю, що віддавали скоту, але в обмежених об'ємах, тому що не можна давати багато такої картоплі. От. І знову ж таки, не корові, а там свиням. От. Так що це так. Да. Він з Південної Америки, але він попав, ну, в першу чергу в Англію, в Іспанію і Італію. Тобто там, де було морепластів, Нідерланди. Да. А в інших містах вже не росла. А там їли картоплю 13 тисяч років тому. Так що ми самі молоді користувачі, можемо цим пишатися. А ми ще серед своїх самі молоді. Да. Так, якщо більше запитань немає, давайте будемо завершувати нашу зустріч. Дякую вам. Дякую.